Цього тижня Україну сколихнула трагедія в Кагарлику. 26-річну дівчину гвалтували та катували у відділку поліції. Копи надівали на неї протигаз, кайданки та стріляли з табельної зброї над головою. На жаль, це не поодинокий випадок. Це стосується не лише якоїсь конкретної області, а нас усіх. На Кіровоградщині, до речі, також є чимало кричущих історій і правопорушень. Не всі вони мають широкий розголос, бо це система, і вона так працює. Сьогодні маємо можливість просто поговорити про непрості речі з людьми, які знають, як працює правоохоронна система зсередини. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, зґвалтування і катування в Кагарлику як діагноз системі. Чи можна це змінити і взагалі викорінити практику подібних правопорушень? Сьогодні говоримо про це, але спочатку я все ж нагадаю, що уся наша знімальна група дотримується профілактичних заходів. Ми з гостями знімаємо маски виключно на час ефіру, щоб уникнути браку по звуку. А тепер перше питання, на нього я попрошу відповісти коротко, але аргументовано. Скажіть, насилля в роботі правоохоронних органів, чи допустимо це? Вікторе, хочу почати з вас. Ну, виходя із поняття государства і що таке правоохоронна структура, правоохоронні органи, це є орган насилля. Тому і збіжати насилля в органах, підрозділеннях поліції, міліції бувшої, прокуратури і все остальне невозможно. То ли психологічне, то ли фізичне насилля і все остальне. Ну, не в таких рамках, як ми слышим, в Кагарлике произошло. Ми сьогодні ще обговорюємо. На перше питання я от попрошу лаконічно. Ангеліна, ваша думка стосовно... Вважаю, що насилля будь-яким чином воно не може бути припустимим ні в якій формі, ні психологічної, ні фізичної. Добре. Максиме? Ну, як на мене, згідно з третім законом Ньютона, дії дорівнює протидія. Тобто відповідні дії силові правоохоронних органів допустимі лише в тому випадку, коли щодо них застосовується або збройний напад, або фізичний напад. Але є в Кримінально-процесуальному кодексі така стаття, як необхідна оборона. І перевищення необхідної оборони, відповідно, карається вже правоохоронцем. Олеже, ваша думка? Можливо, насильство, але виключно на підставах і в порядку, визначеному законом. Тільки, не більше. Я навмисно сформулювала це запитання саме таким, воно дещо провокаційне, тому що, по суті, майже вся діяльність правоохоронців, вона пов'язана із використанням насильницьких дій. Тобто затримання злочинців, інші оперативні дії. У деяких випадках цього справді уникнути важко, але я погоджуюсь в тому, що насилля недопустимо, хоча є випадки, коли цього уникнути неможливо, саме через специфіку роботи. І перед тим, як продовжити обговорення, я б хотіла приділити увагу ситуації, яка стала інформаційним приводом для нашої сьогоднішньої розмови. Вночі з 23 на 24 травня оперативники Кагарлицького відділку поліції катували жінку, яку викликали як свідка крадіжки. За словами адвоката, потерпілої її гвалтували 9 годин. Вона втрачала свідомість, а її били, душили, надівали на неї протигаз, кайданки та стріляли з табельної зброї над головою. Паралельно правоохоронці мордували чоловіка, який також перебував у відділку, погрожували йому також зґвалтуванням, ставили на коліна, били по голові кийками, зламали ребра та ніс. Це жахливо, але я знаю людей, яких такі випадки не дивують, на жаль. Ну, тобто, вони співчувають, вважають це дикістю, але разом з тим кажуть, чого ти дивуєшся, це сплош і рядом. Вікторе, ви генерал-майор міліції у відставці. У вас великий досвід роботи. Вас дивують такі випадки? Ну, такі випадки, що відбувалися в райвідділі, звісно, будуть удивляти. Це взагалі немислимо і несоизмеримо. Тобто, виходить, що райвідділ був оставлений на двох чоловік, якщо цей факт дійсно підтвердиться в отношении этой девочки, в отношении мужчины, что их гвалтовал и было, и все остальное. Но в райотделе же еще находится дежурный, помощник, дежурная часть. По информации там стреляли над головой, одевали противогазы и все остальное. Куда стрелы руководства, откуда они взялись эти противогазы? Те противогазы, которые закреплены за сотрудниками, они должны быть закреплены за сотрудниками, используются по назначению. То, что там произошло, ну, меня вообще удивляет. Следственно-оперативная группа. Чего все глаза закрыли, если это действительно там происходило, если оно там было, это зверство. Значит, там надо
с того, кто стоит на посту в райотделе, заканчивая кураторами райотдела, всех убирать с должностей и всех судить за халатность, за плохое отношение. Такое недопустимо. Это не насильство, это зверське отношение к человеку. Я саме тому і запитала, чи дивує, тому що так, це звірське поводження із людиною, але, на жаль, у нас багато таких випадків. Ми пам'ятаємо те, що в Радіївку, ми пам'ятаємо, на жаль, багато є таких прикладів. Тому я, власне, і запитую, чи ще дивує нас це. Ангеліно, вас дивує? Мене як адвоката взагалі це не дивує, в зв'язку з тим, що практика дуже велика і з нашим міськвідділком, тому це стандартна форма їхній праці, те, що така форма заглиблена. Ну, вважаю, що там була дія, як писали, і наркотичних засобів, і алкоголю. Ну, це вкупі, мабуть, і дало всі ті негативні наслідки, які досягли такої глибинної форми і негативного резонансу. Максиме, чи були ви здивовані? У вас... Якщо чесно, я був і вражений, якщо не сказати обурений, але я не був здивований. Тому що, коли була в Радіївка, коли в 2013 році в квітні в Новоархангельську були, ну, м'яко кажучи, розборки за церкву Новоархангельську, там було шалене побоїще за участі працівників Беркуту і не лише Беркуту. І там беркути не дивилися, чи там, чи то народний депутат, чи то жінка. Я був безпосереднім учасником тих подій, тому мені це відомо. Просто питання в іншому. Навіщо це потрібно і в чому причина? Якщо це психологічний стан тих чи інших працівників поліції, то питання, як їх відбирають, за якими критеріями? Ми ще сьогодні про це поговоримо. Я не випадково апелюю, власне, до вашого досвіду, і тому ще вас також хочу долучити до обговорення, Олеже. Враховуючи вас, ваш професійний досвід, ви, щоб я не помилилася, полковник міліції у відставці. Знову ж, досвід величезний. Чи дивують вас такі речі? Не дивувати вони не можуть. Якщо ми будемо звикати до таких речей, то ми будемо втрачати людську гідність взагалі. Це жахливий ганебний випадок. Зрозуміла реакція керівництва МВС, що розігнали взагалі весь райвідділ. Можливо сказати, і стандартна реакція. Але наявні фактичні дані повинен врахувати вже слідчий підрозділ, ДБР розслідує, а потім вже суд і винести відповідне справедливе покарання. Я вчився, я ще молодим був, коли прийшов тільки працювати в міліцію, з армії прийшов. Значить, и тогда наставники мои, окружающие люди, которых я встречал на первоначальной подготовке в школе, в средней школе милиции, в академии, на остальных курсах, нам рассказывали, что милиция, именно милиция, это отображение зеркальное нашего государства. Вот мы идем к государству. И я со своей практики начал замечать, когда начала валиться милиция. Почему меня тянуло стать руководителем и делать то подразделение, которое... То есть я не карьерист. Я никогда не думал о том, что я буду генералом там или полковником. И в то время и думать об этом никто не мог. То есть тебя тянули люди, которые изучали тебя, твою психологию, твое отношение к работе, твое понимание работы. Это кадровый аппарат, в свое время замполит, и все. Они протягивали тебя, и был всегда резерв кадров. Значит, сейчас, когда я нахожусь на пенсии, работаю на гражданских предприятиях, встречаюсь с людьми просто на улице, там внука в школу повел, родители подошли и все остальное. Значит, мне задают вопрос: Виктор Михайлович, как может быть так, когда повар учится в профтехучилище 2 месяца, а ребенок, которому 18 исполнилось, 3 месяца обучается, получает оружие, идет на улицу? При нас было недопустимо в общественных местах применять оружие, использовать его. Недопустимо. Как недопустимо использовать было и... применять методы задержания автомобилей. Соизмеримость, то есть это админ правонарушений применяет оружие по машине. Это вот только создали новую патрульную полицию, да? Преследовали автомобиль и убили пассажира. Сколько там? 16 пуль вошло. Результат какой? Общество знает о результатах. Осужден человек, который это применял оружие по этому автомобилю?
Или не осуждено? Ми маємо схожий приклад. Пропоную нагадати його нашим глядачам. Одна з голосних історій на Кіровоградщині – смерть 51-річного чоловіка під час суперечки із поліцейськими. Це сталося майже рік тому, і варто пригадати цю історію. Давайте переглянемо матеріал наших колег з 1+1, фрагмент сюжету Олени Шворок. Дивимось. Ти що робиш? Ти що робиш? Ти дебіл! Он тебя не трогал! Ты бита его, бита его! На цьому відео, яке зняли свідки інциденту, патрульні затримують 51-річного Олександра Собченка. Чоловіка штовхають до поліцейської машини, а потім починають гамселити кийком і задувати газом. Затриманого повалили на землю, а за кілька хвилин він помер. Один із поліцейських бере Вале папу на пол, сідає на нього зверху, надіває наручники, а другий бере його і тупо б'є. Я лечу туди і починають бити мене. Дуже було видно, що у папи губи сині. Я рядом лежав возле нього, коли мене в наручниках били. І, ну, я бачу, йому плохо, він б'є його, і, ну, що кров вже... Сусіди почали кричати, йому вже все, визивайте скорую. У патрульній поліції кажуть, що насправді потерпілі вони. У результаті нападу водія та його родичів постраждало троє поліцейських. А тому, мовляв, довелося застосувати кийки і сльозогінний газ. Кажуть, потерпілого били, але не вбивали. Були нанесені тілесні ушкодження трьом патрульним. Патрульні поліцейські були змушені застосувати міри фізичного впливу і спецзасоби, в тому числі сльозогінний газ і ПР палка резинова. Пройшов майже рік. Чим завершилось? Питання, про яке ви казали. Маємо коментар адвоката постраждалого. Первичная экспертиза, проведенная областным СМИ в Кропивницком, дала высновок, что Собченко скончался от переживаний. Ну, переживал сильно человек, испугался и от этого умер. Так как были наружные признаки того, что кроме того, что его избивали, были признаки асфиксии, то родственники отвезли его в Харьков. Мной была инициирована экспертиза, назначение экспертизы через следствие. Суддю. И Харьковское областное бюро СМЭ дало высновок о том, что Собченко умер от сдавливания горла рукой работника полиции. Туда было видео направлено, и они прямо сказали, что это смерть наступила от сдавливания горла рукой работника полиции. Кроме того, в голове гематомы свидетельствовали о том, что наносились удары по голове, ну и многочисленные гематомы на теле, там, живот, ну и спина, там много телесных повреждений, которые характерны для нанесения дубинкой, полицейской дубинкой. На сегодня одному из работников полиции, который душил Собченко, предъявлено подозрение 365-я, часть 3-я Уголовного кодекса, то есть превышение власти, которое потянуло тяжкие наследки. Остальные работники полиции пока, во всяком случае, до криминальной ответственности не притягалось. Никому подозр больше не предъявлено пока. Хотя несколько человек еще имеют телесные повреждения. На сегодняшний день проводится 3-я экспертиза, которую назначил уже ДПР, ну, для того, чтобы, так сказать, дать еще один высновок по поводу телесных повреждений, которые выявлены у Собченко. Полицейский, по которому возбуждено уголовное дело, он отстранен от работы? Он взят под стражу или не, как это? Нет? Не под стражу, избрано домашний арест. Угу. А все остальные, они отстранены от службы? Нет, они работают. Отже, за рік майже слідства маємо лише одного звинуваченого і 3 експертизи. Інші учасники навіть не відсторонені від справ. За вашими прогнозами, Ангеліно, як ви вважаєте, чим завершиться така справа? Ну, це вже буде залежати від роботи адвоката. Я думаю, будуть максимально робити так, щоб особа не була позбавлена на волі. Можливо, буде якийсь умовний термін по ряду підстав. Тому... Чи тут є ще така складова? Ну, про цю справу багато говорять саме про кругову поруку. Такий яскравий приклад, коли результат слідства затягується саме тому, що ну, робляться кілька експертиз, вони свідчать про різні речі, і, власне, довести вину колег, постраждалі йдуть до колег, ну, скажімо. І чи часто ви стикаєтесь з такою практикою?
І чи вдається, власне, добитися результату? Вдається через суд. Наприклад, я можу привести приклад, пов'язаний з цією справою. За 2 місяці перед цим випадком в мене була аналогічна справа, але там не було такого летального результату. Значить, патрульна поліція зупиняє мого клієнта за надуманими підставами. Ну, їхня політика, я так розумію, їм потрібна статистика, вони відсліджують осіб, які, можливо, по 130-й можна притягти до відповідальності. Вони зупиняють за надуманими підставами клієнта і хочуть зрозуміти, чи він у стані алкогольного сп'яніння, чи ні. Він звертається до них і запитує: покажіть мені матеріали, на підставі чого ви мене затримали. Вони бачать, що він може, він бивший співробітник міліції, вони бачать, що це досвідчена особа, що вона починає з ними якось контактувати в такій формі, що їм потрібно щось там пред'являти. І вони просять, щоб він вийшов, і створюють такі умови, внаслідок яких на мого клієнта складають протокол по 122-й, по 173-й, це хуліганство, 185 невиконання вимог законних співробітників поліції, і ще 124-та за те, що нібито мій клієнт своїм транспортним засобом вчинив шкоду транспортному засобу автомобілю поліції. При цьому таким же чином мій підзахисним був покладений на підлу, на асфальт, його лице було прямо до землі, на нього 2 чоловік насіло всім вісом. Це свіжий приклад, я перепрошую. Це було в 19-му році, квітень. Практично. Тобто вже після реформи. Я перепрошую, просто маю ще один випадок і ще один приклад, який мене особисто вразив. У грудні 16-го року в Кропивницькому катували хлопця, аби він узяв на себе крадіжку. До статевого органу хлопця під'єднували дріт і катували електричним струмом. Що за постійні збочення, я перепрошую? Які тести на психологічне і психічне здоров'я проходять люди, яких беруть на роботу в поліцію, якщо маємо такий результат? Олеже, стосовно ось необхідних тестів, ми сьогодні вже говорили про рівень психічної врівноваженості і так далі. Як це відбувається? Взагалі-то тестування і раніше проводилося, але змінюється там формат і так далі. Значить, недостатньо ефективні ці заходи, які зараз визначені при підборі кадрів до поліції. Ну, всі анонсували реформу, але ж суспільство невдоволене, значить, щось іде не так. Наскільки я знаю, спілкуюся з чинними працівниками поліції, то процедура прийняття на службу в поліції доволі складна. Там багато треба здати і тестів, і фізична підготовка, і так далі. От. Хто підбор здійснює кадрів, хто запрошує, ну, конкурсна основа і так далі. Ну, але щось йде не так. Не тільки відбирати треба шляхом тестування, там, морально ділових якостей. Раніше таке було, зараз не знаю, як підбирають, з якого середовища. Ну, це відображення, як Віктор Михайлович сказав, відображення суспільства нашого, та ж сама поліція. Але і треба відновити належну систему контролю за працівниками поліції. Раніше працювали різні підрозділи, які контролювали, а навіть до того, що обшукували профілактично, обшукували службові кабінети працівників міліції і поліції, якщо там виявлені сторонні речі, наприклад, як протигази, не обліковані, інші, які можуть слугувати засобами тортур, то притягали до відповідальності, аж до звільнення з органів внутрішніх справ. Ну, тобто зараз, наскільки... УВБ працювало. І не тільки УВБ, була така служба, вона зараз є. Інспекція по особовому складу. Крім того, такі функції покладалися і на керівників райвідділу, там, апарату обласного, закріплених. І вимагали це. Да, ідеальних систем контролю не існує, але до цього треба прагнути. Зараз, значить, система контролю, вона, можливо, формально існує, але вона
зруйнована, напевно, раз ми допускаємо такі ганебні факти і в такій кількості. Тобто в результаті цих подій підозрюваних поліцейських відсторонено від виконання службових обов'язків, керівництво відділу і сам підрозділ розформовано. У КГРУ проведуть переатестацію всього особового складу поліції. Та чи є сенс у цій переатестації, якщо, в принципі, саме завдяки їй і прийшли на службу звинувачені поліцейські? Значить, дорогі мої, от смотрите. Посмотрите последнюю статистику, начиная как не статистику, а просто видеоматериалы с того момента, когда Захарченко стал министром внутренних дел. Посмотрите вот эти вот расследования. Зайцева, ДТП. Да? Все уповают на экспертизы. Сколько там уже? 2-3 года ведется следствие. Возьмите Княжичи, где задействованы работники милиции, которые шли по заданию выполнять задание, перестрелялись между собой. До сих пор ведется расследование. Княжичи. Я не беру ни Майдан уже, как там расследуют, я не беру ничего, понимаете? И вот эта вот ситуация стала, в отношении того, что работники полиции, работники милиции применяют физическую силу неправомерно, превышая пределы необходимой обороны и все остальное. Значит, чем человек слабее физически, тем больше от него ожидаете агрессии. То есть он, подходя к правонарушителю, просто гражданину, он его боится. Тут ему грубо ответил, он уже хватается за оружие, за палку. Это не раз было. И это должны замечать не прокуратура, не УВБ, это должно замечать непосредственное руководство, которое контролирует его. Начиная с патрульной службы, выезжает командир роты, его замы, выезжает начальник службы охраны общественного порядка, видит поведение, подошел, поинтересовался у людей на остановке, как он себя ведет, у таксистов, которые стоят там. Вот к чему надо идти. УВБ 4 человека. И с момента того, как у нас начали делать платные коммерческие институты внутренних дел, купив лицензии и выпускать оттуда вас слушателей и специалистов в звании лейтенанта. Я, будучи еще начальником ОВД, когда принимал на работу молодых лейтенантов, закончивших высшее учебное заведение по направлениям, кто участковый, кто криминалист, кто следователь. 65 человек, один только закончил по направлению ГАИ, Донецкий институт, по-моему. Я забыл на сегодняшний, но вроде бы Донецкий институт. И факультет именно по линии обеспечения охраны общественного порядка на дорогах, по линии ГАИ. Но все 65 человек просились на службу в ГАИ, чтобы подбить деньги для своих родителей, которые за деньги их устроили в институты. И второй дубляж, я хочу сказать так уже с политических мотивов. Смотрите, есть министр внутренних дел, да? За что он отвечает? Он не вице-премьер, но под ним сидит начальник полиции. С кого спрашивать за результаты этого безобразия, которое делается в райотделах, на дорогах, на улицах и все остальное. То есть ответственность никто из руководителей не несет. Если ты министр внутренних дел, а под тобой сидит начальник полиции республики, так будь добр, отвечай за атомные электростанции, за трубопроводы, за пандемии, за коронавирус и все остальное. Организовывайте эту работу. А вот это, что вы понабирали, я ни в коем случае не хочу обидеть этих молодых, красивых, умных полицейских. Но с вот этой подготовкой, которая у них есть, толку не будет. Мы еще долго будем такое ловить. Я лично знал Собченко, возвращаясь к этому видеосюжету, который мы просмотрели. Он был у меня участковым инспектором, обслуживал поселок города, когда я был начальником Ленинского райотдела. Значит, человек без агрессии. Человек, который поддерживал отношения с 2-3 человеками в своем подразделении. Потом сел в машину, забрал материалы, поехал, провел работу, вечером приехал, отчитался. Был на пенсии, работал в охранной фирме и все остальное. Наяву видно, что вы не доказываете ему правонарушение, статью 130. Зачем вы его ломали? Налицо злоупотребление со всех сторон. Зачем бить человека? То есть пока мы не наведем порядок в самой структуре, в самой организации работы, в ответственности каждого руководителя, и начиная от самого младшего отрядового звена, значит, порядка не будет. И мы только будем гробить этих молодых людей, которых мы взяли на работу в полицию. Як це зробити? Тому що ну, і Кагарлицький випадок, і випадок у Кропивницькому, про який ви тільки що казали, це вже все нова, чемна, реформована поліція. То, власне, чи була реформа взагалі, і яких критеріїв не вистачає в системі відбору? А хто вам сказав за реформу поліції? Реформи поліції не було. Поміняли названня «Міліція поліції». Була реформа патрульної поліції. І от Олег Анатолійович знає, до його приходу, по-моєму, ще був у нас батальйон в Кіровограді, так? Да?
батальон, был там 300 с чем-то человек, а потом где-то 2008 еще решили сократить, сделали роту, там 90 с чем-то человек было. Потом опять батальон? Потом опять сделали батальон патрульной полиции, каждому раздали по машине, с которой они не выходят красиво, они их побили, разбили. Тут еще вопрос, откуда берется сколько денег в системе МВД, что они самолеты, вертолеты закупают. Стосовно міліції і поліції, хочу Максима запитати, тому що Максима, вас затримували за активістську діяльність ще в період Євромайдану. І яке у вас ставлення до поліції після реформи? Ну, чи була реформа так, взагалі? Перефразовуючи фразу, я вам не скажу за всю Одесу. Тобто є окрема ситуація з патрульною поліцією, там свої стосунки, і ситуація тих часів. Дивна річ, якщо згадати ті дні, то почалося все з того, що вранці 27 січня 2014 року з невідомого номера мені телефонують, і чоловічий голос переконує не виходити цього дня на площу, тоді була Кірова. Ну, я не сказав так, але й не сказав ні. Тому що по роботі мені все одно треба було повз цю площу проїхати. От. Я свого, як кажуть, залізного коня запаркував на Пашутінській, пройшов повз площу, подивився, що людей майже немає, зустрів ще на зворотньому шляху свою сестру, привіталася, підійшов до офісу своїх друзів на Пашутінській. Сходять двоє молодих хлопців в цивільному, показують посвідчення, що це працівники кримінального розшуку, і пропонують пройти з ними до відділку для з'ясування певних. У чому вас звинувачували і чи не перевищували повноваження, скажімо так? Ні, повноваження вони з одного боку не перевищив. Тобто фізичного насильства як такового не було. Тому що я абсолютно не зрозумів, в чому мене підозрюють. Тобто вони мені підозру не оголосили. Ні усну, ні письмову. Вони запрошують пройти з ними як... На пробесіду. На прогулянку, скажімо так. Під'їхав Ланос, сів і поїхав. Одразу забрали обидва телефони. Я кажу, чекайте, я маю право на дзвінок. Ну, почалася нецензурна лайка, я тут її висловлювати не буду. Привезли до райвідділку, доки там один працівник записував мої особисті дані, хто я, що я. Інші коперсалися в телефонах. Що вони там шукали, не відомо. Я одразу зрозумів, що це пов'язано із подіями на Майдані, тому що, по-перше, в мене був значок Всеукраїнське об'єднання «Свобода» членом цієї партії, я на той час був. Потім одразу повезли на суд. І вже на суді ленінському я дізнався, в чому мене звинувачують. Мене звинувачили в тому, що я нібито кидався на перехожих, матюкав їх і хапав заформений одяг працівників правоохоронних органів. І коли я намагався пояснити на суді, що шановні, та не було там працівників в формі, де свідки? Ніхто слухати не хотів. Тобто 15 діб одразу повезли в 4-ту лікарню на обстеження на предмет там татуювань, побоїв і так далі. Ну, як татуювання знайшли, решту не знайшли. Все привезли. Єдине, що офіцер, який мене супроводжував, майор, він дав можливість зателефонувати родичам і повідомити, де я і що. Це досить специфічний досвід, і все ж я повернуся до реформи міліції, поліції. Станом на зараз, ви бачите якісь позитивні зміни? Станом на зараз. Патрульна поліція, коли вона тільки створилася, більшість особового складу – це були романтики, які дійсно прийшли щось змінювати. Частина з них були колишні атовці, які пройшли Майдан і... В них було дійсно почуття справедливості. Інша частина
прагнула самореалізації. В них був якийсь... прагнення ідеальної. Можливо, навіть вони надивилися фільм «Поліцейська академія», хоча якщо викинути з цього серіалу комедійну частину, то там доволі непоганий. Ну, маю на увазі, це більш медійний хіт, чи на практиці 50 на 50. Також щось відчутно? 50 на 50. Втім, я завершу швидко. Коли почалося протистояння, і приховане, і відкрите між старою гвардією, яка ще тоді була міліція, і оцими новими романтиками, чому їм все, нам нічого, а коли їх об'єднали під єдиною назвою, переекіпірували в єдині однострої, отоді, як на мене, стара міліція почала вчити оцих нових романтиків, показувати їм, хто є тут хазяїн. І що, пацани, якщо, чи дівчата, якщо ви хочете сидіти тут, будете робити так, як ми звикли, а не як ви хочете. Ангеліно, а ви відчули різницю, скажімо, навіть у банальному спілкуванні із представниками правоохоронних органів? Я хочу звернути увагу щодо того, що або ви переймайте наші методи, як ви кажете, да, і працюйте, як ми вам скажемо. От ми бачили відео, там де противогаз. Я неодноразово виїжджала до клієнта, які зазначали, що до них застосовувались противогази, застосовувались дубинки, застосовувався ток. Крім того, такі є в секшопі сексуальні іграшки, які також їм показувались і казались про те, що вони будуть зґвалтовані цими іграшками. І це як було до реформування поліції, так і це відбувається і після реформування поліції. Тут в Кагарлику це більш наглядно вже було як продемонстровано співробітниками реформованої поліції. Маю цитату директорки Amnesty International Ukraine Оксани Покальчук. Вона каже про те, що випадок у Кагарлику нас всіх шокував, зараз це резонанс. А 10 років тому таких інцидентів було багато, і вони були звичними. Їх замовчували в прокуратурі і намагалися сховати. Мова приблизно про той час, коли ви саме працювали в органах правоохоронних. Чи справді тоді Кагарлик і Врадіївка були по всій Україні? Ми вже сьогодні дещо говорили стосовно того, там, що дивує, не дивує, але, на жаль, таких випадків багато. І от зараз просто до цього прикута вся увага і медіа спільноти, і громадськості в цілому. Можливо, раніше про це просто менше говорили? Олеже, як ви вважаєте? Не думаю, що раніше менше говорили, тому що інцидент у Врадіївці загальновідомим став, завдячуючи також засобам масової інформації. Дуже швидко розповсюдилася інформація і реакція була. Справа в тому, що 10 років тому і самі ЗМІ оцінити, собі дозволяли менше. Якщо оцінити це можна, якщо дивитися якусь статистику, зараз так немає, скільки таких фактів, скільки було засуджено працівників міліції за злочини, там притягалося до відповідальності. Така статистика була у керівництва постійна. Прокуратура здійснювала загальний нагляд і нагляд за працівниками міліції і розслідувала ці злочини. Зараз це розслідує по підслідності Державне бюро розслідувань. В принципі, змінилася назва, змінилася структура, але реакція повинна бути. Якість цієї реакції і допущення, ми ж говоримо про те, щоб це не допускати. Я хотів би сказати, от за Собченка, тоді це результат вже є процесуальний, це повідомлення про підозру, це вже є процесуальний результат, але мені здається, це завдячуючи лінії захисту, адвокату. І я хотів би сказати про таку системну, структурну помилку у цих перетвореннях в поліції. Дивіться, створили, не будемо казати про персональний склад, як здійснюється підбор, там помилки були і тоді, і зараз їх багато, цих помилок, у підборі персоналу для патрульної поліції. Мені здається, от моя думка, що структурною такою системною помилкою було те, що вивели з підпорядкування начальників головних управлінь територіальних підрозділів патрульної поліції. Вони підчиняються напряму міністерству, але начальник територіальний володіє інформацією, з нього спрос від громади, і він не може на них дисциплінарно вплинути.
Він вважається оперативним начальником, але як там йде обмін інформацією? У нього здійснює апарат аналіз злочинності в громадських місцях. Він володіє інформацією, де необхідно виставляти наряди, які маршрути перекривати. Він співпрацює з органами місцевої влади. Патрульна поліція, вона закоксувалася сама в собі на місцевому рівні. І що там діється, який там контроль, і міністерство ж не буде здійснювати щоденні перевірки, їздити сюди, як вони несуть службу і так далі. Немає такої можливості. Що там відбувається всередині колективу? Ну, вони віддані на откуп самі собі. Це один з прикладів таких системних, мені здається, прорахунків суттєвих. Але втрачено які позиції, різні оперативні бази, ядро професійне втрачено. Ну і тому, не знаю, маємо те, що маємо. Але, мені здається, треба до цього прислухатися і здійснювати якісь зміни. Тому що начальник управління, коли створили головні управління Національної поліції, у них навіть забрали такі підрозділи, підпорядкували як підрозділи боротьби з незаконним обігом наркотиків. Зараз повернули. І ще інші. Він залишався керувати тільки черговою частиною, там, дільничними деякими підрозділами. Зараз там ідуть, повертають і так далі. До речі, щодо вертикалі і відповідальності, у медіа багато апелюють до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, мовляв, ні реакції, ні результату. Окрім того, не притягнуті до відповідальності винні по справі Катя Гандзюк, Павла Шеремета і низки інших. Пам'ятаємо і акції протесту з вимогою відставки Авакова. Ваша думка, чи має понести міністр відповідальність у цьому випадку? Має. Він виступав, він дав ложні показання всій пресі, всій країні. Так будь добре, відповідай за це. Если ты не понял, что тебе доложили твои подчиненные. И хотел вот тоже товарищу своему сказать, который сейчас в студии находится. Я в милиции с 80-го года. 30 декабря 80-го года я был отдан приказом на службу в органы внутренних дел. И вот выслушав вас обоих, там, например, о зловживаниях милиции, полиции, есть насилие, было насилие или не было насилия. Я вам скажу, опять же, виноваты тут ну, вся система правоохранительная. Если вы шли на площадь, вам позвонили с незнакомого телефона, значит, кто-то из ваших друзей вас сдал оперативным работникам, которые действовали по вказивке власти, ну, государства, скажем так, которые всегда ненавидели свободу и всегда предохраняли. Только кто-то заявил, что я свободовец. Надо как-то этого человека усмирить и локализовать. Но эта работа была СБУ, но они ручками чистыми не хотели хвататься за этого человека. Они спускали это все на милицию. Питание трошки по-иншему. Да, это первое. Пригласили, провели профбеседу, составили материалы. Составили материалы, почему суд не вернул эти материалы, сказал, что два рапорта, где свидетели, где еще кто-то. Почему они рассмотрели и арест вам там придумали? Не должен был это судья делать? Какие же подтверждения было то, что вы там, скажем так, грубо говоря, в кавычках, враг народа? Жодных. Почему суд осудил вас? Это питание уже да. Больше того, там 4 рапорти написаны. Цима двома оперативниками. Что хотят, могут написать, ну где подтверждение. И уважаемому адвокату... Плюс не я был первым. Я хочу сказать, что когда пошел наплыв тяжких преступлений, убийств в стране и все остальное, я это тоже застал, я работал в уголовном розыске. Почему я в самом начале говорил, что есть психологическое воздействие, есть физическое воздействие. Задерживаешь преступника, физическое воздействие оказываешь на него, если он оказывает неповиновение. Оказываешь, без этого нельзя обойтись, это карательный орган. Психологическое воздействие, обмануть его как-то. И оперативные работники с совестью, изучив личность преступника или будущего подозреваемого и все остальное, они его в какой-то мере обманывали, психологически давили. Да? Они говорили, напиши явку с повинной или чистосердечное признание, мы тебя скостим. И другие структуры, и прокуратура, и суд по материалам уголовного дела, это же все видно, понимали это. И если там, например, самое страшное покарание там, или санкция самое страшное, 15 лет, суд давал 12. И этот бандит понимал, что он пошел на работу со следствием, скажем так, и он получил не 15 лет срока, а 3 года. Потом на это никто уповать не стал. И стали даже в судах дела, где было превышение пределов необходимой обороны, я помню эту компанийскую ситуацию, когда в машине обнаружили 3 трупа, там, и там эксцесс исполнителя был, это ж явно на виду было, это, не хочу назвать фамилии. И суд... Сегодня, да, превышение приходило мне обороны, там, двоим человек, к примеру. А третий, который догонял ножом, бил, умышленное убийство. Действительно, гнался за человеком, ударил ножом в спину. 115-я часть, вторая.
более тяжкое преступление. Они опять в тюрьму. 7 лет по тюрьмам катали, пока адвокат умный не подошел. Он говорит: ребята, закон Савченко. Напишіть, що ви совершили убійство, і вас випустять, тому що ви вже свій срок відсиділи. Я просто чому апелюю до ось того майданівського періоду, тому що тоді взагалі був досить складний час, і правопорушень було чимало, і дуже багато на нього на ці правопорушення закривали очі. Тобто ситуація, про яку ви говорите, вона в цілому, ну, тобто там порушення на порушенні, і недотримання процедури, і з боку правоохоронців, і з боку суддів, і так далі. Але після цього була реформа поліції, і дуже гарно в медіа усюди фігурувало, що тепер поліція не просто з народом, це мало чи не найкращі друзі. Але зараз ми бачимо такі випадки, і в мене є реальний сумнів, що якщо у нас буде ситуація знову там Майдану, наприклад, то чи не буде ця поліція робити те ж саме, що, з чим ми боролися тоді, у 2014 році? Як на мене, поліція буде робити при наступному поліції. Майдані може бути різною. Частина піде на бік народу, частина піде на бік режиму. Я дійсно кажу режим. Стосовно повертаючись знову ж таки до патрульної поліції. Не все, як на мене, все так погано. Згадаємо відомий епізод, коли патрульні затримали суддю Галагана. Я, як журналіст, висвітлював тоді весь цей судовий процес. Так, можливо, десь поліція в чомусь юридично не дотрималась. Але суддя скористався тим, що він суддя, і попри реальний стан алкогольного сп'яніння, він почав патрульним качати права. І внаслідок цього процесу суди, перепалка між суддями, і врешті-решт сказали: ні, Галаган няшечка, а от винні патрульні, тому що вони мали знати, що це їде суддя. То чекайте, в нас закон один для всіх, чи все одно для обраних? Чи суддя не той самий громадянин України і водій транспортного засобу? На жаль, у нас вже майже не залишилося часу. І наостанок я все ж хотіла б навести результати моніторингу незаконного насильства в поліції України. Це дослідження поширеності катувань та жорстокого поводження в поліції. Так от, на питання, хто ризикує стати жертвою незаконного насильства в поліції, половина опитаних відповіла: від цього не застрахований ніхто. Тобто ми не лише не почуваємося захищеними, а ще й відчуваємо себе в постійній небезпеці. І це, як мені здається, дуже яскраво характеризує ситуацію, яку ми маємо. Але є ще одне цікавий такий результат. Справа в тому, що чверть опитаних вважають насильство припустимим. Тобто разом із тим, що ми відчуваємо себе незахищеними, ми вважаємо, що це нормально, якщо правоохоронці перевищують свої повноваження. Тобто це вже така даність. Тому я хотіла б от на завершення поставити вам таке запитання. Як може вплинути саме суспільство на цю ситуацію? Тому що якщо ми жаліємося на саму систему, з якою ми стикаємося, яку не вдається ні реформувати, ні покращити, то що тоді можемо робити ми самі, як представники суспільства? Ну, я вважаю, що потрібно, щоб саме суспільство розуміло про те, чи є порушення прав людини під час будь-яких заходів поліції, під час будь-яких... Ну, я розумію, про що ви говорите. Важливо, щоб суспільство саме розуміло, що це ненормально, якщо до мене під час затримання, навіть якщо я там підозрююсь у чомусь, перевищують повноваження. Тобто це... Якщо немає внутрішнього сприйняття, що йде порушення права, якщо сама особа цього не розуміє, я багато практикую, в мене є практика по школах, по освітніх заходів. І, розумієте, немає в суспільстві розуміння, що таке право. Я вважаю, що це розуміння повинне виходити з дитсадка. І тоді можна казати, що суспільство буде розуміти і якимось чином впливати. А дуже багато людей, є якась ситуація, вони конкретно там реагують без будь-яких пояснень, винна, невинна особа, засоби масової інформації публікують, все це особа винна, також саме йде
осудження цих фейсбуків, в соцсетях. І це є вплив. При цьому жодним чином нема розуміння, чи дійсно особа винна в чомусь, чи не винна, чи правильно застосовані якісь заходи до цієї особи. Суспільство, воно так, за відсутністю інформації, вони, свої думки, причому ці думки суб'єктивні, розумієте? І це така нерозберіха потім відбувається. Я вважаю, що якщо суспільство не має цієї правової культури, правового виховання, то вона буде, резонансно діяти. Там хто щось каже, це такі багато. Розуміло, освіченості не вистачає. Вікторе, ваш рецепт? Мой рецепт такий, розумієте, щоб общество знало, хто у них працює, хто у них начальник райотдела, хто у них участковий інспектор, зараз поліцейські громади і все остальное. І реакція, воно буде відбуватися. Народ должен поправляти. У нас-то народ, що осталось у народу? Проедьте по селам, 3-4 хаты разбросаны. Оттуда все идет, от народа идет. А насильство от них не будет в том случае, если они будут за это наказаны. Вот если сейчас факты эти подтвердятся по городу, надо так разобраться, чтобы это висело в уме у человека еще лет 20-30. Уже на пенсию походили, но у них было голое, что у них было такое событие. В Радівка не научило. Я не знаю, 25, что насильство должно присутствовать. Да, в какой-то мере не могу я оценить этого. Я не понимаю этого насильства. Я проработал и в убойном отделе, я и милиционером проработал. Нормальное отношение с людьми, нормальное понимание. Это лучший результат работы. Дякую. Олеже. Знову ж таки, як на початку зустрічі я сказав, насильство допустиме, але в межах і в порядку, визначеному чинним законодавством. Це раз. Монополістне застосування насильства тільки органи державної влади, специфічні органи державної влади. Це друге. І, яка порада. До речі, сьогоднішня зустріч – це також елемент правового виховання для населення. На мій погляд, яка порада. Це не замовчувати. Соціальні мережі є, де можна спілкуватися, звертатися за правовою допомогою до адвокатів, звертатися в відповідні повноважні органи, які контролюють, перевіряють і так далі. І врешті-решт це вибори. Дякую, Максим. Якщо мені надали виступити останнім, то я, зрезюмую все, що сказане моїми співрозмовниками. По-перше, я згоден з паном генералом, що раніше міліція, нині поліція – це відображення нашого суспільства. Тобто, яке населення, така структура його охороняє. Бо це ж не, кажуть, ні пришельці. Я згоден з пані адвокаткою, яка каже, що це все починається з дитячого садка. Тобто, як ми виховуємо власних дітей, далі це йде в школу, далі це йде вищі навчальні чи середні спеціальні, і звідти виходить людина з відповідним світоглядом. І якщо вона з дитинства відчуває безкарність з боку батьків, з боку вчителів, з боку сусідів, то коли вона отримує певні повноваження чи посаду, вона відчуває свою безкарність і далі. І відповідно, якщо дійсно вина чи цих двох суб'єктів чи інших буде доведено, я вважаю, що треба максимально жорстке покарання і не треба їм оцих віп-камер. Хай йдуть на уранові рудники. Хай це буде жорстоко, але це буде профілактичний захід, що вони більше цього роблять. Це законом не передбачено. Не буде. Я умовно. Дякую вам за розмову. Глядачам дякую за увагу. Шануйтеся і не потурайте насиллю. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я, Дарина Романська, побачимось рівно за тиждень.